Як на мене, ця бібліотека – це якийсь розсадник потенційних вбивців. Що відбувається? Хто ви такі? Спокійно! Будеш багато потякати, ми з тобою не так поговоримо. Земляний горіх – один з найсильніших алергенів в світі. Відчуваю себе героєм шпигунського фільму. Стара карга Малишко припрягла мене збирати каталоги. Дається кокаїн. А інформація без доказів, пані Кудрявця, це порожні розмови. Вітаю! Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Я розкажу про складні та заплутані справи з історії української криміналістики. Сьогодні 1999 рік. Таємнича смерть молодої аспірантки та скандальна крадіжка в бібліотеці столичного університету вжахнула наукову спільноту. Слідчі навіть не здогадувалися, яке зло причаїлося серед книжкових полиць. Миколаївна, скажіть, будь ласка, до кабінету хтось заходив? Нікого? Ні, не хвилюйтесь, все добре. Дякую. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Ніхто нічого не чув, ніхто нічого не бачив. Вахтер і єдиний охоронець бібліотеки, бабця, Божа Курбабка, зобв'язувала собі шкарпетки. А завідувач переймалася більше через зникнення книг, ніж смерть дівчини. І, схоже, не тільки він. Весь главк на ноги підняли. Справа міністра під контролем. Зникли безцінні стародруки 17-го століття. На чорному ринку такі книжки стоять 50 тисяч доларів за кожну. А що з'ясувало по загиблій? Анастасія Волошина. 24 роки, аспірантка, працювала тут, викладала. Вона була з дитбудинку, тобто сирота. Попросила у завідувача кілька днів попрацювати з рідкісними книгами. Вони лежали у сейфі, ключ від сейфу був у директора, директор дав ключ, ну і все, в принципі. А співробітниця, яка знайшла тіло, заспокоїлась вже? Трошки так. Вона, каже, зайшла покликати Настю на каву, побачила її на підлозі, ну, почала кричати, а на крик вже збіглися усі інші. Я завжди вважала, що бібліотека – це спокійне місце. А тут такі історії, не дай Боже. До речі, Миколаївич, я зв'язався з одним давнім знайомим, який дуже добре знається на антикваріаті, ну так би мовити, сумнівного походження, і попросив його моніторити ситуацію. І якщо нам пощастить, то крадій рано чи пізно, ну, зв'яжеться з покупцем. Слухай, Пашо,
А це гарна ідея. Максе, ти вже закінчив? Щось з'ясував? Ну, поки що явних ознак насильницької смерті я не бачу. Померла вона від асфіксії, схожа на анафілактичний шок. До речі, а ви знали, що у світі траплялися випадки смерті бібліотекарів через алергію на книжковий пил? Ну, точніше, на паразитів, які в ньому живуть. Особливо це стосується старих книжок. Ну, я, звісно, не наполягаю, це лише моє припущення, але ж... Максе, забагато але для припущення. Давайте дочекаємось результатів розтину. Паша. Якесь важке повітря. Чого ти дивишся на мене так? Нема в мене алергії на книжки. Хіба що на квартальні звіти. Хлопці, ніхто не про те, якщо я відчиню вікно. От такий нав'язливий аромат парфумів, затхлий, що аж у голові паморочиться. А в мене паморочиться від запитань, на які ми досі не маємо відповідей. І, до речі, Пашу, склади повний список близького оточення загиблої. Добре, Миколаївич. Ми дуже сподівалися, що висновок за результатами розтину допоможе нам з'ясувати причину смерті Анастасії Волошиної. КУР Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Але цього не сталося. Як і припускали, смерть настала від набряку гортані. Втім, причина не була відома. Ми не виключали, що смерть могла настати внаслідок отруєння невідомою речовиною. Саме тому і призначили додаткові лабораторні дослідження. А тим часом стали відомі пікантні подробиці особистого життя Анастасії за межами університетської бібліотеки. Раїсо, дякуємо, що ви зголосилися дочекатися нас. Я майор Ольга Кудрявцева, це оперуповноважний Павло Левін. Я відпустила студентів раніше, тож нам не заважатимуть. Я досі не можу оговтатися. Раїса Безрук, 30 років, подруга загиблої Анастасії Волошиної, викладачка університету. Скажіть, а вам Настя щось розповідала про ці старовинні книги, з якими вона працювала? Нічого особливого. Сказала, що знайшла унікальний матеріал для дисертації. Скажіть, а у Насті були вороги? Можливо, вона з кимось конфліктувала на роботі чи у бібліотеці? На роботі не думаю. А от поза роботою дещо було. Вам, мабуть, відомо ім'я Ігоря Білокопитова. Це дуже відома особа у вузьких колах. Ну, зараз називає себе бізнесменом, але перший свій капітал нажив незаконно. Кримінальний авторитет, одним словом. Але я не розумію, що пов'язує його і аспірантку Волошину. У Насті було хобі. Вона вивчала родоводи і складала генеалогічні дерева. А Білокопитов вирішив, що він нащадок дворянського роду, і звернувся до неї, щоб вона це довела. Зараз стало модним примазуватися до знаті. Він пообіцяв солідну суму, а потім почав до неї залицятися. У 90-х серед заможних українців розпочинається мода на пошуки дворянських коренів. Спеціальні агентства на випередки пропонують послуги з дослідження генеалогії. З'являється навіть самопроголошений король України – Орест І. Саме з його рук титул князя отримує тодішній президент України Леонід Кучма. Серед селебриті дворянським титулом можуть похизуватися ректор Університету культури Михайло Поплавський та оперний співак Володимир Гришко. А співачка Катерина Бужинська від дядька отримала титул графіні. Якщо вже з пращурами не пощастило, будь-який титул можна купити. Задоволення це не з дешевих. 7 тисяч доларів за титул барона і аж 10 тисяч за право називатися князем. Якось я йшла до Насті і побачила їх на сходах. Білокопитов мене не помітив. І я стала свідком дуже неприємної сцени. Ну що ти ламаєшся, мама? Слухай, так втомився. І так набридли ці постолові дівки. Ну ти ж не така. Ти не шалена, збуджуєш. Ігоре, хочу вас розчарувати. Ваше походження не має нічого спільного з дворянським родом Білокопитових. Серед ваших пращурів здебільшого селюки.
І це не збуджує мене. Тепер слухай мене, курва. Ти напишеш те, що я тобі сказав. А що там в твоїх книжечках, мені плювати. А будеш багато потякати, ми з тобою не так поговоримо. А тепер слухай ти. Ще раз розпустиш свої руки. Я розповім журналістам про твоє липове дворянство. Вони таке люблять. Станеш посміховиськом. Спробуй, кобила. Пошкодуєш. А два тижні по тому у «Дзеркалі» вийшла розгромна стаття про Білокопитова. Вони не оминули написати про його нездоровий потяг до титулів. Але Настя до цього не мала ніякого відношення. А Білокопитов що? Дзвонив, погрожував. Але Настя не вміла виправдовуватися. Вона просто послала його і кинула слухавку. Але я думаю, він таки здійснив свою погрозу. Ну, здійснив чи не здійснив, це ми ще перевіримо. Слухайте, а у Насті був хлопець? Чи, можливо, той, з ким вона хоча б просто зустрічалася? Про близькі стосунки не знаю, але нещодавно вона розповідала про одного залицяльника. Подробиці хотіла розповісти пізніше, але не склалося. Чим же правоохоронні органи зацікавили моє дворянське коріння? Ігор Білокопитов, 46 років, бізнесмен, підозрюваний. Тому що ви спілкувалися з Анастасією Волошиною, аспіранткою. І вона для вас вивчала генеалогічне дерево, правильно? Іначе виник конфлікт. Я би не назвав це конфліктом, пані Кудрявце. На жаль, Анастасія виявилась недостатньо компетентним архівариусом, щоб дослідити моє коріння. Але знайшлись люди. І вони довели, що я маю дворянське походження. Я вас вітаю. Дякую. А чому вас так цікавить ця наша дрібна суперечка з Волошиною? Та тому, що Волошина мертва. І у нас є підозри, що її вбили. А з її сейфу поцупили дорогі книги. Ось так. На що ви натякаєте? Я вам офіційно заявляю. Я жодним чином не маю ніякого відношення до цієї історії. Слухайте, у нас є інформація, що ви їй погрожували. А інформація без доказів, пані Кудрявцева, це порожні розмови. Ніяких погроз не було. Я культурна людина, дворянин врешті-решт. Що робили вчора з 8 до 12 ранку? З 8 до 12 ранку? Угу. Я був в літаку, а потім в аеропорту. Повертався із Відня. Поцікавтеся у прикордонників. Я поцікавлюсь у прикордонників особисто. Але нехай вам буде відомо, що у нас є свідок, який і чув, і бачив, як ви погрожували Волошиній. Ну, якось так. Пані слідче, кому як не вам знати, що свідки мене ніколи не лякали і тим більше не зупиняли. Думаю, ми достатньо поговорили. Я все сказав. До побачення. До побачення. Пане дворянине. Ми перевірили алібі Ігоря Білокопитова і з'ясували, що на момент смерті Волошиної він справді знаходився у літаку, що повертався з Відня. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Однак, знаючи кримінальне минуле Білокопитова, вирішили опрацювати версію замовного вбивства. Тим більше, що 5 років тому бізнесмена намагалася притягнути до кримінальної відповідальності за замах на вбивство. Втім, у зв'язку з браком доказів і зникненням свідків, його провину так і не вдалося довести. Результати розтину принаймні показали, що вона ліків жодних не вживала. Макс чекає ще на якісь там результати. А анафілактичний шок просто так не виникає. Дивна смерть.
Ну, не знаю, Миколаївич. Як на мене, ця бібліотека – це якийсь розсадник потенційних вбивць. Говорять, пошепки ходять навшпиньки, такі ззаду підкрадуться і кхх, і навіть і не помітиш. Радо, слухаю. Ну, то пропустіть. Зараз до нас прийде пані Галина Малишко. Вона стверджує, що вона бібліотекар і має до нас важливу інформацію. Так, заходьте. Добрий день. Вітаю. Добрий день, пані Галина. Проходьте, сідайте. І яку ж ви маєте до нас важливу інформацію? Я працюю в бібліотеці 40 років. І те, що трапилось, для мене це особиста трагедія. Галина Малишко, 68 років, заслужений бібліотекар України. Я працюю у відділі художньої літератури. Поряд знаходиться читальний зал. І до читального залу приходять студенти, які хочуть попрацювати з літературою прямо у бібліотеці. Зазвичай ми видаємо малотиражні екземпляри, які не можна брати додому. Пані Галино, давайте заспокоїмось. Тільки факти, деталі, добре? А, по суті. Я помітила, що протягом року в читальному залі з'явилися якісь дивні студенти. Приходять зазвичай зранку, беруть книгу, гортають її хвилин 10 і здають. Вони її не читають зовсім. Я навіть стала їх пізнавати. Це одні й ті ж самі. Ну, інколи з'являється хтось новенький. Пані Галино, а ви ділилися своїми спостереженнями зі своїми колегами? Може, вони вам дадуть якусь відповідь на цей, як би то мовити, феномен? Звісно, обговорювала. Але моїх колег цікавить тільки одне – скільки і кому буде призначена премія? Ну і ще, як би швидше шкурнути додому. Я розумію цих студентів, сам таким був. Більше 10 хвилин у бібліотеці висидіти не міг. Пані Галино, а як ця інформація, на вашу думку, пов'язана із смертю Насті Волошиної і зникненням книг? А я по чим знаю? Ви ж слідчі, ви й розслідуйте. Я можу сказати тільки одне. Останнім часом наша бібліотека дуже схожа на прохідний двір. І те, що сталося, це закономірність. Скільки разів я казала завідувачу, треба посилити охорону. А у нього одна пісня. Грошей немає. Добре. Ми дякуємо вам за інформацію. Ми обов'язково все перевіримо. І якщо ви тут, у мене до вас є декілька запитань. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви в бібліотеці цього чоловіка? Так, бачила. Декілька тижнів тому він стояв з сином завідуючого Богданчиком біля входу до бібліотеки. І розмова у них йшла на підвищених тонах. А я ще тоді й подумала, хто це так нашого Богданчика пісочить? А про що вони говорили, ви не почули? Не чула. Та й в бібліотеці я його більше не бачила. А розкажіть нам трохи про цього Богдана. А він виріс у мене на очах. Зараз студент 4-го курсу економічного факультету. Його мати кинула на батька років 8 тому. Сама шкурнула за кордон і так і не повернулась. Ну от Роман Михайлович і пилинки здуває з Богданчика.
а той з батька мички микає. Добре, дякую вам, пані Галино, за пильність. Якщо ще щось побачите незвичайне, обов'язково нам зателефонуйте. Можете на мене розраховувати. Нам здалося дуже підозрілим знайомство колишнього кримінального авторитета з сином завідувача бібліотеки. Незабаром нам вдалося з'ясувати. При дуже скромних доходах батька, студент Богдан Куций, жив, як кажуть, на широку ногу. Їздив на іномарці, відвідував дорогі тусовки, оселився в шикарній квартирі в центрі міста. Ми вирішили негайно з'ясувати, який зв'язок Білокопитова і Богдана. Олечко, сонечко, скільки тебе можна чекати? Вибач. Тримай. Ти ніколи не здогадаєшся, де я була і що робила. О! О, знаєш, я тебе і не намагатимуся. Давай, розповідай, бо нам вже час іти до цього завідувача бібліотеки. 99-й рік. У бібліотеці відомого київського вузу виявляють труп аспірантки Анастасії Волошиної. Ознак насильницької смерті на тілі померлої не знаходять. Але слідчі припускають, що жінку отруїли, щоб викрасти рідкісні старовинні книги 17 століття, з якими вона працювала. За свідченнями колег жертви, у неї був конфлікт із бізнесменом з кримінальним минулим, що намагався привласнити собі дворянський титул. Волошина не погодилася фальсифікувати документи. Через це чоловік їй погрожував. Та виявилось, що він має алібі. Детективи не виключають, що колишній авторитет найняв когось, щоб убити Волошину. Свідки бачили, як той зустрічався з сином завідувача бібліотеки. І це було дуже дивним. Слідчі вирішують з'ясувати, що пов'язує цих людей. Перші інтернет-кафе, або як іще їх називали інтернет-клуби, з'явилися у США на початку 90-х. У Києві перший такий заклад відкрився 2 вересня 1997 року на вулиці Прорізній. Він мав аж 14 комп'ютерів. До речі, це вже культове кафе, працює і досі. Зазвичай контингент інтернет-клубів складався зі студентів, що шукали в мережі реферати, жінок, які мріяли вийти заміж за іноземців, розміщуючи свої анкети на сайтах знайомств, а також бізнесменів. Серед студентів надзвичайної популярності набули форуми та чати. Віртуальне спілкування під вигаданими іменами давало можливість обговорювати будь-які теми без обмежень. І саме завдяки цьому слідчим удалося добути цінну інформацію. Я сиділа в інтернет-клубі. Зареєструвалася на форумі серед студентів, аби довідатися, що пліткують про Богдана. Назвалася дівчина, яка в нього до листями закохана. Ну і як це знову бути салагою? Не про те ти думаєш. Виявляється, що Богдан був на побігеньках у Білокопитова. Нічого собі. І диви, все складається. Якщо Білокопитов сказав прибрати Настю, Богдан її прибрав і поцупив книги. Ну, він же знав, скільки вони коштують від батька. Логічно. Слухай, тоді нам час навідатися до батька. Ну, тому що і Богдан, як у воду канув, ні вдома, ні в університеті його немає. Романе Михайловичу, а скажіть, як часто ваш син бував у бібліотеці? Досить часто. Він же студент. Роман Куций, 56 років, завідувач бібліотеки університету. Деколи до мене заходив, але не так часто, як тоді, коли був школярем. Розумієте, він виріс в цих стінах серед книжок. Але чого вас це цікавить? А один загибелі Насті, він також був тут? Ні. Я його не бачив. Напевно, він був на лекціях. Ви спитаєте у викладачів. А ми вже питали. В університеті його не було. Роман Михайлович, а звідки вашого сина студента і гроші на такі дорогі речі? А? Гроші йому почала надсилати матір за кордоном. Зі мною на зв'язок вона не виходить, а ось із сином спілкується. Я не проти. Хлопчик настраждався без матері. Може, хоча б так вона компенсує свою провину
перед ним. Скажіть, а те, що Богдан отримував гроші від матері, ви знаєте лише з його слів? Так. І мені його слів достатньо. Романе Михайловичу, ми вам дякуємо за інформацію. Нам вже час йти. Будь ласка. Олечко, пішли. Все на краще. Антиквар написав, книги об'явилися, пішли. Добре, я зрозумів, я вам дякую. І що? Що він сказав? Опис продавця повністю співпадає з нашим Богданчиком. Молодий хлопець, 19-20 років, ввічливий. Каже, що хоче продати антикварні книги з бібліотеки свого покійного дідуся. А коли домовилися зустрітися? Ну, він уже у антиквара, а той йому сказав, що покупці вже в дорозі. Миколаївич, але я дещо придумав. Що таке? Встиг. Паша, якщо поїдете до антиквара за книжками, будь ласка, поводьтеся з ними дуже обережно. Не знаю, вдягніть рукавички, не гортайте сторінки. Ти боїшся, що сторінки розсипляться у руках чи що? Ні, я боюся, що на тих сторінках, окрім книжкового пилу, ще й причина смерті Волошини. Це так, моє припущення, але береженого Бог береже. Проходьте, знайомтеся, це Андрій. Привіт, Павло. Ольга. Може, давайте подивимось книги? Ну, в нашій колекції ще такого скарбу не було. Так, звичайно. Це дуже добре, що книги будуть у тих, хто справді їх цінує. Вони у нас просто припадають пилом. Скажіть, а ви не цікавились свого дідуся, звідки вони у нього? Я точно не знаю. Це дуже давня історія. Ще під час Великої Вітчизняної якось потрапили йому в руки. Ну, давайте повернемося до діла. Андрію, скільки ви хотіли отримати за ці книги? $5000 без торгу. Та ми торгуватися не можемо, звичайно. Такі фоліанти, такі видання. Аж там 6 відрахуй, будь ласка. Зараз, хвилиночку. Давай, який друг. Перераховуйте. Ну що, вітаю нас, і вас, і усіх. Дякуємо вам. А що відбувається? Хто ви такі? Спокійно! Руку! Ну, стій! Сюди, ми з міліції! Забирай його. Пішли. Я вам дякую за те, що допомогли перехопити цього хлопця. Я вам не скажу, що це було просто. Але ж я перед вами в боргу. Звертайтеся. Інформація про те, що книги знайдено, враз облетіла наукову спільноту. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Того ж дня міністр внутрішніх справ влаштував прес-конференцію, на якій повідомив, що раритетні книги не постраждали, і тепер вони у правоохоронців. Однак на запитання журналістів щодо причин смерті аспірантки Анастасії Волошиної, як і тоді, відповіді не було. Підозрюваним у крадіжці книг виявився студент факультету міжнародних відносин Андрій Воронов. Але він категорично заперечував свою причетність до смерті Волошиної. Вилучені книжки направили на експертизу до криміналістів, щоб з'ясувати наявність там отруйних речовин. Тобто ти кажеш, що коли зайшов до кабінету, Настя вже була мертва, так? Ну, а чому ж на допомогу не покликав? Я не знаю! Я злякався, мабуть. Побачив ті книги на столі, розумієте, мені потрібні були гроші. Так, Миколаївич, гроші йому потрібні були на наркоту. Чи не так, Андрію? Я зав'язав. З мене вимагали гроші. Але Настю я не чіпав. Так, давай по порядку. Звідки ти знаєш Настю? І навіщо ти до неї приходив?
Настя жила в нашому гуртожитку. Ми деколи перетинались, у нас були спільні друзі. Того дня я зайшов в неї позичити трохи грошей. Вона мені деколи позичала. Двері були не зачинені. Вона лежала на підлозі і вже не дихала. Ну не знаю, як вам довести, що я її не чіпав. Ну перевірте мене на детекторі брехні. Я бачив у фільмах. Шеф, що це? У мене ж є знайомий поліграфолог. Ну і нехай його перевірять. Ситуація ж нестандартна. Вимагає нестандартних рішень. Ну не знаю. Не знаю. Треба подумати. І ти, Андрійко, дуже добре подумай. Може, щось цікаве пригадаєш? А ми тим часом все перевіримо. Пашу, виведи затриманого. Спочатку пропозиція підозрюваного перевірити його на детекторі брехні здалася нам дивною. Але чим більше ми вивчали факти, які ми мали на той час, тим більше виникало питань. Ми не виключали, що може не існувати причинних зв'язків між крадіжкою книг і смертю дівчини. Тоді що стало причиною смерті Волошиної? Перевірка на поліграфі принаймні давала нам можливість сформувати нові версії, але так само і переконатися в правильності вже наявних. Хоча ми чудово розуміли, що висновок поліграфолога не міг мати доказової сили в суді. Сидіть, будь ласка, спокійно, дивіться перед собою. Я відчуваю себе героєм шпигунського фільму. Скажіть, сьогодні ви вживали наркотичні засоби, алкоголь чи транквілізатори? Іван Коцюба, 37 років, поліграфолог. У нього не було такої можливості. Тоді ми можемо розпочинати. Сергій Миколаївичу. Макс, потім. У мене для вас є важлива інформація. Потім. Це терміново. Починайте поки без мене. Добре. І, до речі, коли будуть готові результати? Близько через 2 години. Добре. Скажіть, ви мастили собі чимось пальці? Ні. Зранку сьогодні пили каву? Ні. Скажіть, ви сьогодні добре спали? Сергій Миколаївич, пам'ятаєте, я вам казав про книжковий пил? Ну і на що ти не тікаєш? Ну, мені з самого початку здавалося, що смерть Волошиної якось пов'язана із книжками. Ну, не знаю, може отрути якісь насипали чи ще щось таке. А виявилося, ви собі Макса, не уявляєте. Заради Бога, не тягни. Кажи, що з'ясував. Арахіс. Що ще за арахіс? Ну, звичайний арахіс. Земляний горіх. Один з найсильніших алергенів в світі. Сторінки книжок були пересипані арахісом, перетертим на борошна. І що це означає? Це означає, що Волошина померла від анафілактичного шоку, викликаного арахісом. Деколи у людей, які страждають на таку алергію, ну, їм достатньо одного лише запаху. Чесно кажучи, я 20 років працюю в органах, але щоб людину труїли арахісом, чую вперше. Тобто ти хочеш сказати, що Волошина вдихнула тертий горіх і померла? Я думаю, що все таки було. І до того, що людина, яка це зробила, напевно знала, що у дівчини алергія на арахіс. А ще ця людина мала доступ до книжок. Неймовірно. Висновки однозначні. Андрій особисто не вбивав Анастасію Волошину, хоча книги викрав саме він. І ще важливо, на запитання, чи знає він, хто саме вбив Анастасію, Андрій відповів негативно, але результати свідчать про протилежне. Добре, дякую за співпрацю. Маю надію, що працюємо не востаннє. Дякую вам. Завжди до ваших послуг. Добре. Пашо, заводь Воронова. Заходь. Сідай. Ну що, Андрію? Припустимо, ми повіримо тобі, що ти не причетний до вбивства Волошиної. Але ж я так розумію, в тебе є власна думка з цього приводу.
Це лише припущення. Я нічого такого не кажу, але одного разу я став свідком розмови моєї колишньої дівчини і Насті. Це було в гуртожитку. Вони думали, що я спав після гуляння і вели відверті розмови. Не можу зрозуміти, навіщо ти спиш з тим Богданом? Він же, окрім себе, нікого не любить. Мені взагалі здається, ти про якусь іншу людину говориш. Одного разу ми з ним майже до півночі говорили, ну, там, про книжки, бібліотеку, його дитинство. Ти, до речі, знала, що його мати кинула? Про цю історію знають всі. Ну, просто я сама в будинку і дуже добре його розумію. Ну, а його напишені, це всього-навсього захисна реакція. Ну, як знаєш, я жодного разу не бачила його з нормальною дівчиною. Можливо, тобі вдасться зробити його краще? За це і вип'ємо. Дин-дин. Тобто ти хочеш сказати, що у Насті були інтимні стосунки з Богданом, сином завідувача бібліотеки? Не, і так. А він її водив за ніс, аби дошколити білокопиту, яку вона відшила. Ось вам Миколаєвич і любовний трикутник. Виходить, все ж таки Білокопитов. Ні. Вам його не знати? Він страшна людина. Показання Андрія Воронова і результати психофізіологічного дослідження з використанням поліграфа кинули підозру на бізнесмена Білокопитова. Однак ми розуміли, що підсипати алергену книги могла лише людина, що працює у бібліотеці. Кого Білокопитов міг зробити кілером для незговірливої аспірантки? Це питання не давало нам спокою. І допомога прийшла звідти, звідки ми не чекали. У столичній бібліотеці помирає аспірантка Анастасія Волошина. Також зникають дорогі стародруки, з якими вона працювала. Незабаром детективи виходять на слід крадія. Ним виявляється студент. Він запевняє, Волошину не чіпав, а лише викрав книги, коли та вже була мертвою. Дослідження на детекторі брехні слова підозрюваного підтверджують. Також на причетність до злочину слідчі перевіряють бізнесмена і колишнього бандита Білокопитова. Він намагався купити собі дворянський титул. Волошина ж досліджувала його генеалогічне дерево і довела, що його рід бере початок від селян. Це розлютило чоловіка, і він відкрито погрожував аспіранці. Та знайти докази вини бізнесмена детективам не вдається. Однак з'ясовується, що той зустрічався з сином директора бібліотеки. Можливо, саме цей студент на його замовлення і позбавив Волошину життя. Так. Дозвольте. Галина Іванівна. З чим цього разу до нас? Пам'ятаєте? Я вам минулого разу розповідала про дивокуватих студентів, які невідомо для чого приходять до бібліотеки. Ну, так. Як таке забудеш, приходять у бібліотеку і не читають? Я вирішила сама все з'ясувати. Ну, я ж розумію, у вас не скоро руки до цього дійдуть. Ну і що ж ви з'ясували? Для початку треба було... Так, зачекайте, зачекайте. Сідайте і розповідайте. Для початку треба було з'ясувати, які ж саме книжки беруть студенти. Ну, це не складно. В кожному відділі ведеться журнал, в якому йдуть всі записи. Так от, я продивилась, співставила, проаналізувала. І виявилось, що кожного разу студенти беруть одні й ті ж самі книжки протягом довгого часу. Хіба це не дивно? Ні, ну звісно, якщо читати книжки по 10 хвилин кожного разу, як ви сказали раніше, то знадобиться більше року. У мене все сходиться. Паш! Що? Галина Іванівна, продовжуйте, продовжуйте. Так, потім я затрималась на роботі. Ну, нібито для того, щоб упорядкувати каталог. Потім тихенько пробралась до читального залу, щоб подивитись, які саме книжки беруть студенти. А тепер послухайте, що я там побачила.
Скажіть, а ви принесли з собою того пакетика? Так, звісно. Ось. Здається, кокаїн. Але Макс каже точніше. Галина Іванівна, вибачте мене, будь ласка, за мої недолугі жарти, але я знімаю капелюха перед вашою кмітливістю. Бібліотека, наркопритон, вбивство Арахіса. Ну, і що ще на нас чекає? Так, друзі, я думаю, настав час і нам завітати до читальної зали. Галина Іванівна, допоможете нам? Усім, чим зможу. Інформація бібліотекарки Галини Іванівни Малишко стала для нас дуже важливою і давала відповіді на багато питань, що виникали в ході слідства. Так стало очевидним, звідки у студента Богдана Куцого гроші на розкішне життя. І, звичайно ж, з'ясувався мотив убивства Анастасії Волошиної. Можливо, вона випадково стала очевидцем того, що відбувається, і за це поплатилася життям. Залишалося тільки не злякати Богдана і взяти його на гарячому. Слухай, ну ця засідка у бібліотеці – це щось новеньке. Такого у моєму житті ще не було. Хоч би цей Богдан з'явився, а то марно день втратимо. Паша, ти хоч серед книжок більше 10 хвилин посидь, я тебе прошу. Ой. Ще смар полиде. Вітаю. Добрий день. Добрий день. Так, ну це так, на всяк випадок. Наша Клавдія все рівно на них не звертає уваги. Значить так, в читальному залі зараз нікого. Зазвичай чергує Ельвіра, я її беру на себе. Ви там обережніше з Ельвірою. Це ж вона видавала книжки цим студентам-наркоманам, так? Це звичайно. Вона ж все знала. Весь час на роботі, ніколи не просить заміни. А, все сама, все сама. Пішли? Пішли. Менти постійно тут шниряли. Довелося на деякий час поїхати з міста. Вибач, що не попередив. Це жах. А чому, до речі, тебе не було? Чому ти не попередив? Вирішив тебе не турбувати. Книги сьогодні брали? Так, брали, але завтра ще прийдуть і візьмуть. Зараз все буде. Ти знаєш, стара карга Малишко припрягла мене збирати каталоги. Проте я обов'язково до тебе повернуся. Стояти, міліція! Ану, скотина! Тримай! Не дарма на тебе чекаємо. Богдан Куций, ви затримані до з'ясування обставин. Ану, вставай! Пішов! Ну, з наркотою нам все зрозуміло. Ми навіть здогадуємось, хто тобі це постачав. Ім'я Білокопитов тобі добре відомо. Це ваші здогадки, нічого більше. А хто вбив Настю Волошину?
гадки не маю. Ви ж розумієте, що здіймати галас мені було абсолютно невигідно. До того ж, Настя була мені більше, ніж подругою. Думаю, ви розумієте, про що я кажу? Ну, а хто ж тоді вам Ельвіра? Проходьте. Сідайте. Ельвіра Григоренко, 27 років, бібліотекарка, завідувачка читального залу. Це ти у всьому винен. Це ти мене все це втягнув, а я повелася як дурепа, що я з тобою зв'язалася. А чого ви плачете? Це чоловіки, вони всі такі. Звикайте. Тримайте. Хлопці, ніхто не проти, якщо я відчиню вікно. Ну, такий нав'язливий аромат парфумів затхлий, що аж у голові поморочиться. Ваші парфуми, вони такі знайомі? У кабінеті, де вбили Волошина, я чула цей запах, ваш запах. Ви вилили парфуми, щоб забити запах арахісу? Так це ти все зробила? Господи, навіщо? Ти ж усіх нас підставила, ти це розумієш? Так. Так, це я. Я бачила, як ти на неї дивився, і як вона тебе очима пожирала. Але, повірте, я правда не хотіла її вбивати. Я не планувала її вбивати. Одного разу ця дарепа сказала, що в неї алергія на арахіс. А мені подобалося уявляти, як вона опухає та перетворюється на потвору. Проте я не думала, що вона від цього може померти. А де ви взяли ключі від сейфу та кабінету? У Богдана. В нього є дублікати усіх бібліотечних ключів. Так, Миколаївич, дійсно, під час обшуку ми знайшли дублікати. Богдан почував себе в бібліотеці, як удома, у прямому сенсі. Коли я зайшла до її кабінету, то я сподівалася побачити лише її розпухше обличчя. Проте вона була вже мертва. Я справді була у шоці. Але це все через тебе. Богдане, Богданчику, це все через тебе, бо я тебе кохаю. За крадіжку раритетних книг Андрій Воронов дістав 3 роки в'язниці. Після звільнення він заочно закінчив університет і працює правозахисником. За розповсюдження наркотиків і створення злочинного угруповання Богдана Куцого відправили за ґрати на 8 років. Його батько звільнився з посади завідувача бібліотеки і всі свої заощадження витратив на адвокатів для сина. Богдан вийшов із в'язниці через 5 років, а згодом полетів до матері в Італію. Зв'язок із батьком не підтримує. Богданова спільниця Ельвіра Григоренко за вбивство Анастасії Волошиної дістала 15 років позбавлення волі. Відсиділа весь термін і нині працює прибиральницею в церкві. Ігореві Білокопитову вдалося вийти сухим із води, але через кілька років він таки опинився у в'язниці за викрадення людини.
Це була історія одного злочину. І я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває. Thank you.